Трибуни басейну СКА вщент заповнені. Прапорці, повітряні кульки та шарфики із символікою львівського клубу. Глядачі таким чином висловлюють любов та підтримку рідної команди. Серед присутніх зустрічаємо й Івана Яремка. Спортивний історик не міг пропустити того, як пишеться нова сторінка ватерпольних здобутків «Динамо». Натхненні присутністю вболівальників, динамівці відразу ж кинулися в бій. Від стартових хвилин підопічні Олексія Шведова захопили ініціативу та до короткої перерви добряче відірвалися. 6-1. Динамо! Ми сьогодні не мали права програвати, не тільки тому, що ми граємо вдома, не тільки тому, що ми «Динамо» і маємо відстоювати кожну гру до перемоги, а тому, що дуже велике свято, дуже великий ювілей, і багато прийшло глядачів подивитися, тому ми сьогодні віддавалися, мені здається, на 120%. Другий період пройшов у доволі рівній боротьбі. Львів'яни та харків'яни закинули у ворота один одного по два м'ячі. А ось у третій частині матчу динамівці знову домінували. Ось так ветеран клубу Віктор Момот робить рахунок на табло 10-4. Чоловік вперше приміряв шапочку «Динамо» у 1996-му. Пам'ятає цей день досі. Як я прийшов? Прийшов Ігор Ілліч до нас і сказав, ви приходите на «Динамо» на тренування. Він у нас тоді був тренером юнацької збірної. Дякую. Юнацької збірної разом з Добушем. І він нас бачив цілий рік, сказав, все, ви в «Динамо» приходьте тренуватися. Підсумок третього періоду – 13-4, та лік голам ще не завершився. В останній чверті львів'яни потішили глядачів ще двома голами. Реваншувалися на один м'яч і харків'яни. У нас було мало підготовки напередодні, та й по психологічному налаштуванню команда була не надто готова до поєдинку. Давали бити гравцям, яким цього не потрібно. Це єдині гравці, які мали змогу забити, і ми давали їм можливість реалізовувати свої моменти. Також суперникам допомогла фортуна, були штанги перекладини. 15-5 – неймовірна перемога легендарної команди у фіналі Кубка України. Разом із президентом клубу та головним тренером святкували традиційно – у басейні. Мурашки то від радості. Матч, звичайно, був, ну, знаєте, як такі конкуренти, як Харків, завжди вони ті матчі дуже важкі. Але я думаю, завдяки нашій підготовці, нашим вболівальникам, ми показали на все, що ми здатні. До слова, головний трофей країни львівське «Динамо» здобуло 8-й раз. Львів пишається, що в нього найкраща команда з водного пола. Сьогодні клубу 70 років, але я сподіваюся, ще багато сотнів років. Це буде найкращий клуб України, найкращий клуб Європи. І я думаю, що тут грає основа нашої збірної. Софія Козиренко, Альбіна Дмитрова та Віталій Руденко. Правда Спорт, телеканал НТА.